У випадку відмови вони погрожували потерпілому фізичною розправою або вбивством. Сьогодні, 19 березня, правоохоронцями задокументовано факт передачі 2,5 тисяч доларів США. Один із затриманих – це 40-річний Мукачівець, є фігурантом у декількох інших кримінальних провадженнях. Чотирьох фігурантів затримано, це всі особи Мукачівці віком від 25 до 40 років, поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Наразі вирішується питання про повідомлення їм про підозру, а також обрання запобіжного заходу.